Фундук та шоколад можна вважати класичним поєднанням. А якщо до цього нерозлучного дуету додати каву, то таке поєднання автоматично стає осіннім зігріваючим. І з таким поєднанням ми сьогодні приготуємо торт. В ковшик з товстим дном відважую потрібну кількість молока. До молока додаю розчинну каву. Ковшик з містом ставлю на невеличкий вогонь та прогріваю молоко. В діжу міксера я розбила 3 яйця. До яєць відважую потрібну кількість цукру. Вмикаю міксер на найбільшу швидкість та збиваю яйця з цукром до пишності та посвітління 10 хвилин. Відважую та водночас просію потрібну кількість борошна. До борошна додаю розпушувач. Розмішую сухі інгредієнти вінчиком до однорідності та додаю до яєчної маси половину сухих інгредієнтів. Вмикаю міксер на найменшу швидкість та майже відразу виливаю в діжу всі рідкі інгредієнти, а саме кавове молоко з олією. Додаю до тіста другу половину сухих інгредієнтів. Знову вмикаю міксер на найменшу швидкість. Нам потрібно також відважити до нашого бісквіту кип'яток. Готове тісто на бісквіт переношу у вже підготовлену форму та ставлю форму з тістом в уже розігріту до 170 градусів духовку. Час випікання в моїй духовці 50 хвилин. Ковшик з товстим дном відважую потрібну кількість вершків. До вершків додаю розчинну каву. Ковшик з містом ставлю на невеличкий вогонь. Підігрітими вершками заливаємо шоколад. Та для максимальної однорідності пробиваю ганаш занурювальним блендером. Готовий ганаш накриваю харчовою плівкою в контакт та ставлю в холодильник охолоджуватись та стабілізуватись на 4 години. Відважую потрібну кількість білка. До білків відважую відразу всю потрібну кількість цукру. В ковшику я вже нагріла воду та ставлю на парову баню діжу з білками та цукром. Нагріваю білки з цукром до температури 50-60 градусів. Після цього ставлю свій білковий сироп збиватися на найбільшій швидкості міксера. До меренги висипаю всю суміш з горіхів та цукрової пудри. Та тепер обережно круговими рухами лопаткою перемішую меренгу з горіхами. Ставлю свої меренгові коржі у вже розігріту до 170 градусів духовку випікатися. Час випікання в моїй духовці 20 хвилин. Відважую потрібну кількість сиру жирністю 23%. До сиру додаю вершки жирністю 30%. Сюди ж висипаю цукрову пудру. Фундучна паста теж уся йде до всіх інгредієнтів. Збиваю крем до пишності та щільності. До ганашу відважуємо потрібну кількість сиру, збиваю крем до щільності та пишності та викладаю перший бісквітний кавовий корж. Та викладаю рівно половину горіхового сирного крему. На крем викладаю один з меренгових горіхових коржів. Виклала рівно половину шоколадного крему. Зібраний торт накриваю харчовою плівкою